Милка Хременмаранч – одному із найбільш постраждалих від землетрусу міст. Тут, на головній вулиці міста, усі будівлі зруйновані практично вщент. Зараз ми спостерігаємо, як відбувається рятувальна операція. З-під завалів, за даними рятувальників, може дістати 3 людей. Щонайменше одна людина може бути живою. Якщо це справді так, це буде диво, тому що сьогодні вже 6-й день рятувальної операції і вночі тут мінусові температури. Вони всі тут стоящі, це родственники чьи-то. Первый день мой начался с того, что когда здесь были спасатели, меня отвел один из турков, объяснил мне на своем языке, помоги мне вытащить брата. Я обошел с ним весь дом и увидел, как руки торчат. И мы начали помогать ему. Это вот первое то, что я увидел. Я приехал со своим другом Салманом. Мы просто приехали, взяли билет и приехали. Увидели, как и все в интернете, то, что произошло. Мы вообще не знали, куда мы ехали. Мы просто узнали, в каком городе больше всего сложится. Это был вот этот город, Кахамар-Мараш. Це було близько 2-ї години ранку. Стався великий землетрус. Усі стіни трусилися. Я тоді був у ліжку, схопився і подумав, чи це вже судний день, чи апокаліпсис. Це тривало близько хвилини. Я молився Богу, благав Його, будь ласка, не треба, не треба. Після хвилини струсів це зупинилося. Кахраманмараш, місто із понад 3000-літньою історією, зараз виглядає в основному ось так. Це все, що залишилося від кількох будівель по обидва боки вулиці. Місто оговтується після потужного землетрусу, який стався тут зранку 6 лютого і охопив північну частину Сирії і 10 провінцій у південно-східній частині Туреччини. Власне, Кахраманмараш опинився практично в епіцентрі землетрусу. Зараз тут триває рятувальна операція, щодня десятки тіл все ще дістають з-під завалів. І загалом природного лиха такого масштабу у Туреччині не бачили близько 100 років. Ми жили у автівках 4 дні опісля. Не було води, отже не працювали вбиральні, не було електрики у перші 4 дні. Потім електрика з'явилася, однак води у наших домівках усе ще немає. Немає і газового опалення, отже всюди дуже холодно. Мої батьки жили у цьому будинку. Вони залишилися живими, але нині вони живуть теж у наметах, бо не можуть повернутися. Тут усе ще надто небезпечно. Ви ж бачите, що сталося із сусідньою будівлею. Вона повністю знищена. Частина будівель в ураженому землетрусом районах, якщо це не повні руїни, то вони виглядають приблизно ось так. Тобто по всіх стінах пішли тріщини і заходити в будівлю дуже небезпечно. І враховуючи те, що все ще відбуваються струси, навіть кілька днів після землетрусу, це вказує на те, що ця будівля може завалитися в будь-який момент. Найважчим було, коли я дзвонив комусь з членів родини чи з друзів, і абонент на той момент був недоступним, і я думав, людина вже мертва, чи це просто проблеми зі зв'язком? Тепер я вже знаю, що дуже багато моїх друзів, чи не половина з них, загинула під завалами. Їхні родини теж, їхні батьки, їхні діти. Скільки буде ще тривати рятувальна операція? Чи є зараз розуміння? До останніх днів будемо тут. Що було найскладнішим у роботі за ці дні? Ніяких проблем немає. Ми сильний народ. У мирному житті спершу відбувається прощання, потім намаз, потім померлого везуть на цвинтар, а тоді родина померлого збирається разом. Але так у звичному житті. Тепер померлого везуть просто на цвинтар. Ми не можемо зараз дотримуватися традицій. Багато людей помирає, і ми не можемо ходити на всі похорони. Ми не ходимо на похорони навіть усіх наших друзів, бо треба встигати допомагати живим.
На вулицях міста досить багато людей, і більшість із них зосереджена біля будинків, де зараз активно триває рятувальна операція. Причому, коли люди підходять, рятувальники часто просять на якийсь момент увесь натовп затихнути, іноді навіть опуститися на коліна, щоб повністю не було жодних звуків та додаткових вібрацій, або можна було почути голоси тих людей, які наразі перебувають під завалами і все ще можуть бути живими. Мій брат був у цьому готелі по роботі. Він приїхав ненадовго, мав прибути тут лише тиждень. Взагалі ми родом зі Стамбула. Він приїхав сюди того понеділка, і тієї ж ночі стався землетрус. Насправді ми вже втратили надію, тому що у перші три дні ніхто не приходив сюди. Ми не знаємо, чому сталося так. Ми зверталися багато до кого, казали, що там ще можуть бути живі люди, але ж довкола багато руйнувань. Перші дні ми чули голоси. І солдати, і люди, які були поруч, підтверджують, що вони теж чули їх. Однак потім ми втратили надію, бо ці голоси стихли. Уся наша родина і друзі тут. Вони живуть у автівках. У нас є хіба що 1% надії, що він живий. Можливо, він вижив і опинився у більш-менш безпечному місці. Але навіть якщо це не так, ми хочемо хоча б забрати тіло. І це не влада прислала сюди людей розбирати завали. Усіх працівників ми найняли самі, щоб вони дістали тіло мого брата. Цей стадіон у центрі Кархаман-Мараша став домівкою для майже 4,5 тисяч людей. Тут 300 наметів, і в кожному з них може жити до 15 осіб. Таких локацій зараз у місті є декілька. Там розселяють людей, які втратили свої домівки внаслідок землетрусу, або ж вони стали занадто небезпечними, щоб туди повертатися. Президент Туреччини Реджеп Тайп Ердоган, коли відвідував зруйновані землетрусом міста, оголосив, що кожен потерпілий отримає виплату у сумі 10 тисяч турецьких лір, це приблизно $500. А також турецький уряд планує по максимуму відновити зруйновані міста уже впродовж року. Ми опинилися тут 2 дні тому. Наш будинок не обвалився, але він постраждав. Ми не знаємо, в якому він зараз стані. Чи тепло вам тут вночі? Ми з четверга гріємося від газових балонів. Усі в місті повернуться до своїх будинків, до тієї порожнечі, намети, контейнери. Дякуємо за це, але тут ми лише тимчасові мешканці. Найбільше проблем тут спричинені погодними умовами. Холодом, наприклад. Самих лише ковдр замало. Люди тут не можуть нормально подбати про дітей. Предмети жіночої гігієни і дитячі продукти – наша найперша потреба. Потреби змінюються. Того, чого вистачало у перші 3 дні, тепер бракує. Їжі та води вистачає. Лікарів, медперсоналу загалом теж. Загалом у нашій команді близько 10 лікарів. Чи достатньо тут лікарів на таку кількість людей? Ви ж бачите, який тут натовп. Помітно, що нам не вистачає людей. Але ми намагаємося впоратися з цим. Ми вчора відкрили там ще один намет, і загалом ми намагаємося розширити цю частину табору. Чи не холодно працювати вам тут, особливо вночі? Ви ж працюєте у наметі. Я прийшов сьогодні у кросівках, але мусив попросити моїх колег принести мені надійніше взуття. Попри холод, важливо, що ми можемо допомагати людям, бути поруч з тими, хто потребує допомоги, і це гріє нас. З одного боку, місто після 6 лютого майже повністю паралізоване, в центрі не працюють більшість лікарень, аптеки, магазини, вони просто фізично зруйновані. Водночас, здається, що місто стало таким великим волонтерським центром. Тут просто на вулиці готують гарячу їжу і напої, і будь-хто, хто потребує цього, як постраждалі від землетрусу, так і рятувальники, так і будь-хто з вулиці може підійти і попросити про допомогу. Скільки людей щодня приходить до вас? 5-6 тисяч. Щодня? Так, ця каструля на 3 тисячі порцій. Я готую, буває, раз-два на день. Часом і 3. Тоді виходить 9 тисяч порцій. Хочете спробувати? Ви знаєте мене? Я популярний. Я майстер-шеф Мурат.
Землетрус змінив усю Туреччину, але я не лишаюся тут. Я живу в Стамбулі, і ми з родиною приїжджаємо сюди. Це моя дружина. І готуємо тут суп. Ми біля університету. Тут блок модульних будиночків для людей, у яких немає дому і немає наметів, де вони могли б жити. Ми намагаємось допомагати тут людям. Усі люди, які працюють тут, волонтери, як і я. Мій бос почав працювати тут. Він очолює коледж, де я працював. Він сказав нам усім: нам потрібно допомагати людям. Чи готовий ти бути волонтером? Усі ми сказали: так. Наприклад, ось це менеджер нашого коледжу, менеджер усіх його філій. У нас їх багато в різних містах. Я фінансовий менеджер у звичному житті, але тепер уже ні. Якщо усі поїдуть до інших міст, хто буде допомагати людям тут? Я вирішив, що залишуся тут. Моя родина, наприклад, мої дівчатка, мої доньки та дружина поїхали в інші, більш спокійні регіони. Але я вирішив, що маю допомагати людям, які лишилися тут. Це було складне рішення розділитися із родиною. Це складно, тому що щодня моя донечка телефонує мені і питає: тату, ну коли ти приїдеш? Я так сумую. Але я знаю, що вони у безпеці. У них безпечна домівка, вони не голодні. Так їм буде краще. Але ж тут людям теж потрібно мати можливість десь лишатися, десь ночувати, щось їсти. Я маю допомагати своїм землякам.